виходить вон. Тож пин нікого не чіпає. Yeah.
Звичайно, звичайно, сусідико. Більше того, ще й дам тобі навігатор власного виробництва. Колобочку, швидше котися сюди! Yeah.
На цьому конкурсну програму завершено. За 3 хвилини керівники дитячих театральних колективів запрошуються за куліси для підведення підсумків конкурсу. Через сцену одягнення. Чекай, будь. А я не знаю, я.